Вечір добрий, робочий день добігає кінця. Ми говоримо про його найцікавіші події. Подробиці в матеріалах наших репортерів вже за мить. Бойові пілоти підвищують небесну кваліфікацію. Героя за честь і мужність відзначили у Вінниці. Експерти розкрили секрет успішного бізнесу. Бойові авіатори підвищують небесну кваліфікацію. Щодня в будь-яку погоду вони у небі. Відпрацьовують бойові вправи. Участь у тренувальних польотах беруть колишні офіцери запасу. Їх мобілізували на час військової загрози. Як готуються пілоти, розповідає Вадим Потатуєв. Льотчики запасу знову у небі. Після часткової мобілізації вони одразу приступили до тренувань. Позабуті на гражданці навички відпрацьовують на повністю озброєних літаках. Кожен запасник навчається за індивідуальною програмою і на техніці, на якій літав. Хоча доводиться розбиратись із новими технологіями. Українські літаки нині обладнані сучасними навігаційними системами. Модернізовані, вони сопряжені з встановленою навігаційною система, которая позволяет работать со спутником, она сопряжена системой навигации, системой управления оружием самолета с прицелом. И она отлично считает, сегодня в этом режиме бросал, машина себя не подвела, вывела четко по курсу, по времени. Поэтому вот, руководитель полета вот, сказал, что точность выхода на цель не хуже 10 секунд. Повертають у стрій не лише пілотів, а й літаки – Міг-29, Су-27 та Су-24. Їх свого часу відправили на довгострокове зберігання. Тепер машини знову на злітних смугах військових летовищ. Все применение сам по себе самолет Су-25 предназначен для авиационной поддержки угруповання войск. И он работает только по земле. То есть Су-27 выполняет согласно плану, который был разработан. При прикрытии Су-27 с воздуха сверху прикрывается Су-25, и так выполняется задача в комплексе. То есть Су-25 работает по земле, Су-27 работает по прикрытию Су-25. Командування Збройних сил запевняє, повітряні кордони України під надійним захистом. У разі необхідності готові поставити на крило усіх офіцерів запасу, яким виконувати льотні завдання дозволить здоров'я. Поки що у цьому потреби немає. Під часткову мобілізацію потрапили пілоти, які ще недавно сиділи у кабінах бойових машин. Для їхньої підготовки необхідно небагато часу та ресурсів. Вадим Потатуєв, телеканал «Віта». Нагороду за честь і мужність сьогодні вручили Дар'ї Мамчур, доньці героя кримських подій Юлія Мамчура. Нагадаємо, полковник до останнього захищав аеродром Бильбек від російських окупантів. Незважаючи на тиск та полон, залишився вірним присязі народу України. Вручити найвищу відзнаку міського голови Юлію Мамчуру вирішили тиждень тому на виконкомі. Особисто забрати нагороди військовий не зміг через службові справи, тож її віддали доньці героя, яка нещодавно приїхала жити з Криму до Вінниці. Оксана Святенко продовжує. З національним прапором і під гімн України проживаються військові на литовище Бельбек. Крізь кордон озброєних російських солдатів. Попереду рішучий полковник. Незважаючи на попереджувальні постріли, вимагає від зелених чоловічків відступити. Це відео сколихнуло країну. Невдовзі стало відомим і ім'я відчайдуха – Юлій Мамчур, командир 204-ї бригади тактичної авіації. Героїзм військового з Криму оцінили у Вінниці, нагородили найвищою відзнакою. 22 березня, коли був штурм частини, його заарештували російські військові, і фактично 4 дні його тримали в полоні. І він дійсно піддавався такому досить серйозному тиску, але він не зрадив присязі, не зрадив народу України. Вчинити інакше він і не міг, так говорить донька Юлія Мамчура Дар'я. Їй вінницькі депутати і віддали нагороду. Я знаю свого батька, тому це було передбачувано, такий вчинок. Ну, звичайно, горжуся, але тоді ну, злилися, тому що це не було ну, відомо, як це могло закінчитися. Тому, звичайно, дуже нервували, тому злилися навіть якийсь час. Це дуже приємно для нас. Це важливо за таку підтримку, що це все було якби не зря.
Забрати почесну відзнаку особисто Юлій Мамчур не зміг, хоча депутати і запрошували. Сьогодні він у Миколаєві. Де буде завтра його частина – невідомо. А от Дар'я майбутнє своєї родини знає точно – житимуть у Вінниці. Каже, і місто гарне, і люди приємні. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Юлія Тимошенко їздила по Вінниччині як кандидат в президенти України. У конференц-залу на зустріч з медійниками вона зайшла на високих підборах, спираючись на ціпок. Здебільшого говорила про боротьбу із олігархами та корупцією, про те, які реформи потрібні Україні. Серед іншого, схвально відгукнулась про прийняття закону, за яким амністію до 70 тисяч ув'язнених. Зараз у в'язницях, на жаль, за останні 4 роки, перебуває середній клас України. Люди, які мусять не по в'язницям сидіти, а сьогодні будувати підприємства, давати друге життя нашій економіці. Ми уважно проаналізували, хто саме сидить за ґратами. Знімати свою кандидатуру з перегонів на користь іншого кандидата Юлія Тимошенко не збирається. Каже, як не переможе, піде в опозицію. Там почувається комфортніше. Щодо ситуації в країні, вважає Крим пасткою для авторитарного режиму Кремля. Незважаючи на дощ, на Майдан Небесної Сотні побачити політика прийшли кілька сотень вінничан. Секрет успішного підприємництва в умовах нестабільної ситуації розкрили експерти-практики. Кажуть, головне правило – направляти фінанси в потрібне русло. І все буде гаразд. Від середньовіччя до модерну – в такому напрямку повинен рухатись вітчизняний бізнес, орієнтуватись на інакшість та інновації заради успіху. І нинішня криза йому в поміч. В ній бізнесові плюси з мінусами розділені порівну. В цьому приватників Вінниці переконували експерти. Мовляв, настав час докорінно перебудувати економічну систему країни. Сьогодні 90% трудових ресурсів, грошей, а відтак і влади, сконцентровано у великому бізнесі. Звідси і потужний олігархічний прошарок. У розвинутих країнах центром економічного життя є малий та середній. Заради успішності українським підприємцям слід навчитись ефективно використовувати фінансові ресурси, адже більшість сьогодні сповідує релігію проїдання. Спочатку нові гроші, які в тебе з'явилися, вкладай в бізнес, займайся розвитком. А після того, як ти отримав стабільне збільшення твоїх доходів, стабільну капіталізацію, після цього ти конвертуй свої великі гроші в придбання, наприклад, автівок, нових квартир, таке інше. На переконання бізнес-тренерів, у виграші, зрештою, будуть ті, хто вкладе гроші в будівництво доріг, складів і розвиток транспортної інфраструктури. Це допоможе Україні стати логістичним центром світу, вікном для товарообміну між Європою, Азією та Сходом. Тетяна Орлова, Ірина Камоен, Олександр Малий, телеканал «Віта». А тим часом вінницькі активісти, волонтери вже на практиці застосовують головне правило бізнесу. Вони збирають гроші на лікування дітей з вадами зору. Акція під гаслом «Я хочу бачити життя» триватиме місяць. Гроші підуть на придбання медичного обладнання для лікування косоокості та захворювань очей. Минулого року волонтери благодійного фонду «Серце до серця» зібрали більше 700 тисяч гривень для дітей з проблемами слуху. Подібна акція відбувається вже 9-й раз. Сьогодні в області на диспансерному обліку перебуває 18 тисяч неповнолітніх дітей, майже 250 – діти-інваліди. Такій дитині дуже важко розвиватися, вона потребує особливих умов для свого розвитку, а також сім'ї таких дітей, тобто батьки і суспільство тратить великі кошти для того, щоб ця дитина могла війти в соціум чи в суспільство і отримати якусь професію і сама себе обслуговувати. Далі у випуску ви дізнаєтесь про таке. Лісник під Стрижівською відстрілювався від грабіжників. Великодні свята з національним колоритом. Кінотеатр «Мир» закрили. У Стрижівському лісі стріляли. В ніч проти 9 квітня місцевий лісник почув якісь дивні звуки, схожі на постріли. Вони лунали поряд з його помешканням. Захищати родину, двох доньок і дружину вирішив зі зброєю. Почав стріляти з карабіна в темряву і поранив непрошеного гостя.
Так виглядало подвір'я лісника Миколи зранку. Після нічного нападу на землі вставний зубний мост, навколо суцільний погром, розбите вікно та гільзи. Господар розповів, вночі його з дружиною розбудив сильний хлопок. Менш як за хвилину він повторився і роздався брязкіт розбитого скла. Я рахую, що це постріл вже йде в вікно. Я відклоняюся за прийом, за лісницю і роблю два постріли на зустріч цьому пострілу вже. Ну, вийшло так, що вікно вибито, ну, напевно, що не пострілом, бо там лежить ця кастрюля. От, але постріл був, це однозначно, був вспишка була, був звук серйозного пострілу такого. Ну, от я вистрілив цих два рази. І знову все тишина, все тихо. Лісник викликав міліцію. Коли ті оглядали місцину, знайшли пораненого чоловіка. Швидка доправила непрошеного гостя до реанімації. Куля, значить, пройшла через мозкову речовину і застряла на задній пластинці тім'яної кістки. Вона пройшла лобну кістку, пройшла речовину мозку, не пошкодила магістральних судин. Куля не доставалася, тому що треба було йти через цю речовину мозка, розрушаючи її. Зараз він в стані важкому, але стабільному стані. Пораненим виявився 36-річний вінничанин. У той злощасний вечір він святкував день народження в одному з ресторанів. Як опинився на чужому подвір'ї з товаришами, має з'ясувати міліція, як і решту обставин тієї ночі. Ми намагаємося і зробили зараз все для того, щоб прийняти об'єктивне рішення по цій справі. Ми порушили кримінальне провадження. Це перевищення мір необхідної оборони для того, щоб можна було провести всі експертизи, провести відтворення цих всіх подій. В будинку посеред Стрижевського лісу Микола живе разом з дружиною та двома доньками. За них і перелякався. Ісходя з цих подій, що в нас зараз в державі, що робиться такий безпреділ. Що хоч можна думати. Можливо, з цілею заволодіння зброєю, можливо, так, пограбування, можливо, ну, в мене іншого виходу не було. Речові докази міліціонери віддали на експертизу, забрали і карабін лісника. Він виявився чистим, зареєстрований за всіма правилами. Кінотеатр «Мир» закрили, працівників звільнили. Як каже власник Юрій Коробкін, на реконструкцію. У планах замінити кіношне обладнання та збільшити кількість залів для перегляду фільмів. В управлінні ж архітектури чекають на затвердження проєкту перебудови кінотеатру. Подробиці має моя колега Тетяна Орлова. Миру не буде. Кінотеатр зачинено на реконструкцію. Скільки вона триватиме, невідомо. У телефонній розмові власник пояснив, глядачі в кінотеатр не ходять, тому планують звести 4 нові кінозали та обладнати їх сучасною цифровою апаратурою. Та, що є, застаріла. Обладнання для демонстрації фільмів було встановлене 10 років тому. Тепер плівочні апарати майже ніхто не використовує, як і фільми, записані на плівку. Сучасні кінотеатри давно перейшли на цифровий формат, кажуть працівники. Розмовляти на камеру відмовились, проте як працює раритетне німецьке обладнання, показати згодились. 2 роки тому власник кінотеатру звернувся в управління містобудування та архітектури з пропозицією масштабної реконструкції. Успішно провели громадські слухання, зазначають в управлінні. Однак виникли питання по генплану та парковочних місцях. Була вимога, щоб внести відповідні коригування. Ну, замовник щось став думати, чи виконувати ці рекомендації, чи може якось так, і затих. Головний архітектор міста каже, остаточного проєкту не бачив і не затверджував. Кінотеатр зачинений від учора, працівників звільнено. Тетяна Орлова, Олександр Малий, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Національна символіка на плакатах, гобеленах та іконах. Експозиція унікальних речей ручної роботи до Великодня представили вінницькі рукодільниці та художники. Побачити роботи можна у художньому салоні. Один з перших їх бачив Вадим Потатуєв. Сорочка з бабусиної скрині допомогла створити авторську техніку. Вишивку на старовинному вбранні робили за особливою схемою. Коли манжети сорочки складаються один до одного, на ній утворюється хрест. Це підмітила художниця Ірина Попенко і змалювала. Для більшої реалістичності їй довелось навіть вигадати спеціальну техніку. Все, що зображено в виді хреста, це тоненькою кисточкою, голландською гуашю. Я рисовала, как будто вышивала иголочкой. А что касается фона вот этой рубашки, старого-старого тленного полотна, оно делалось тоже штучно, чтобы
было впечатление рваной ткани. Вірою в безсмертя народної душі, так назвала свою роботу художниця. Продавати її не збиралась, але на одній з виставок не змогла відмовити українським емігрантам. Картина поїхала до Америки, майстрині залишилась копія. На ній вона і пояснює особливості київської вишивки. Вот эти вот троецветия, и вот это есть богиня-берегиня. Это значение оберега, богиня-берегиня. И по-любому цветочек означает процвітання і єдинення, як єдинення всіх лепестків єдиного цвіточки. Поряд з унікальним плакатом – пейзажі, натюрморти, скульптури. Експозиція об'єднана великодньою тематикою. Більше 40 робіт зібрали для неї вінницькі майстри. Частину створили спеціально, решту відбирали зі своїх колекцій. На полотні Олександра Назаренка – Свято-Преображенський собор. Художник зізнається, і з ним його пов'язує творча історія. Робили мозаїку на цьому соборі над вратами. От, ну, він нам якби близький і по духу, і по виконанню. Біблейські мотиви, храми на лоні природи, яскраві національні орнаменти. Тематика полотен надихає на роздуми та сповнює спокоєм. Художники кажуть, таку атмосферу і прагнули створити. Я не можу сказати, що я там знавець, да? У мене радше якісь є певне відчуття, напевно так. От якісь картини, які одразу до себе притягують, і ти просто стоїш, дивишся, і ти починаєш думати про якісь речі, які, можливо, ще за кілька хвилин до того не могли прийти в твою голову. Цьогоріч Великдень православні християни святкуватимуть 20 квітня. Але розбирати свою експозицію творці не поспішають. Мовляв, нехай люди поміркують над сенсом життя в атмосфері духовності. В художньому салоні роботи залишаться ще на 2 тижні. Вадим Потутуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Такими подіями нам запам'ятався останній робочий день тижня. Наші новини шукайте в інтернеті, адреса на екрані. Попереду прогноз погоди та найочікуваніші 2 дні вихідних. Проведіть їх з користю для себе, ну а ми з вами зустрінемось у понеділок, як завжди, о 19:00. У суботу, 12 квітня, погода у Вінниці хмарна з проясненнями, вітер східний 5-10 метрів за секунду, йтиме невеликий дощ. Температура вночі +1, +6, температура в день +4, +9.